Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. В Україні триває акція «16 днів проти насильства». Сьогодні ми запросили до студії експертку, яка щодня у своїй професійній діяльності бореться із цим негативним суспільним явищем. Поряд зі мною польова координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Ганна Карпиченкова. Пані Ганно, рада вітати вас в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас і дуже дякую за запрошення, дякую за можливість і нагоду поговорити про свою професійну діяльність. Сьогодні українці відзначають День Святого Миколая Чудотворця, тож пропоную розпочати нашу розмову саме з захисту прав неповнолітніх. Наскільки діти часто страждають від домашнього насильства і от як зрозуміти, де ось ця тонка грань суворе виховання та насильство з боку батьків? Ну, ви знаєте, насправді дуже слушна і доречна тема розпочати саме з захисту дітей, тому що наша держава, на щастя, взяла на себе обов'язок охороняти дитинство. А це означає, що всі ми, дорослі, незалежно від наших професійних обов'язків чи тієї професії, яку ми обрали, тієї ролі та суспільної, ми всі зобов'язані піклуватись про дітей. Так, і, звісно, не допускати насильства відносно них. Хоча навіть сьогодні іноді від батьків, від дорослих, які так чи інакше залучені до виховання дітей, да, можна навіть сьогодні почути такі фрази, що, наприклад, там дитину бити не можна по попі, а от по памперсу можна. Так? Угу. От якісь такі дуже незрозумілі висловлювання. Дивно досить. Да. Да, навіть от нещодавно ми говорили з спеціалістами, фахівцями в сфері протидії гендерно зумовленому насильству і комунікаційна менеджерка однієї з недержавних організацій зробила для нас презентацію, аналіз, як пишуть про насильство відносно дітей. Ну, наприклад, да, для нас дуже зрозумілим є слово «бити». Да? Дитину бити не можна. Да? Всі, очевидно, з цим погоджуються. Але дуже часто ми навіть зустрічаємо в текстах, що легенько шльопнула свою дитину. Так? То це вважається як профілактичний захід чи як? От абсолютно ні. Всі вигляди, прояви фізичного насильства щодо дітей, вони заборонені законом. І сексуальні злочини відносно дітей є тяжкими або особливо тяжкими злочинами. І, на жаль, все ж таки, ще й досі ми фіксуємо і бачимо, що переважна кількість таких страшних явищ, як сексуальне насильство відносно дітей, вчиняються родичами або знайомими дитини. Тому, звісно, я сподіваюся, що дуже скоро ми будемо, знаєте, осуджувати тотально насильство відносно дітей і навчати дорослих, які так чи інакше піклуються про дітей, якщо вони батьки або там дідусі-бабусі, або в професійній діяльності займаються вихованням, навчанням дітей, щоб норми ненасильницької поведінки, ненасильницького виховання були в нас нормами суспільного життя. Тому що дитина несе з собою цю естафету насильства далі в доросле життя. І далі розповідає, і далі використовує такі самі засоби, методи, навіть не замислюючись, відносно своїх дітей. І виходить, буде, що ми ходимо по спіралі. Буде копіювати поведінку своїх батьків у дорослому так. житті. Пані Ганно, скажіть, а чи може дитина звернутися до поліції, чи приймуть таку заяву правоохоронні органи від неповнолітньої особи, і як вони мають на неї відреагувати? Не просто можуть звернутися, вже звертаються і телефонують на лінію 102, і звертаються до шкільних офіцерів поліції, і звертаються до поліцейських просто під час несення ними служби. І дуже часто ми знаємо про це, так як поліцейські поширюють цю інформацію і приймають участь в великій кількості координаційних зустрічей. І ми бачимо, що навіть не те, що кожного року, а кожного місяця збільшується така кількість звернень щодо насильства, які йдуть саме від дітей. І більш того, якщо, наприклад, насильство вдома відносно дитини стається з боку одного з батьків, а інший з батьків це замовчує, та? Або ну, нічого не робить. Він теж може понести відповідальність. Абсолютно вірно, тому що
Насильство є або дією, або бездіяльністю. І в такому випадку захищає дитину і представляє інтереси дитини держава у вигляді органу опіки та піклування, найчастіше служби у справах дітей. Тому так дуже хотілося б, щоб це працювало як годинник. І з іншого боку ми бачимо, що в нас ті сім'ї, ті жінки, чоловіки, які з дітками виїжджали за кордон, наприклад, до європейських країн, в зв'язку з загрозами війни тут, на Дніпропетровщині. Отже, вони повертаються і діляться історіями, що там так не діє, там навіть якесь публічне покарання, там легеньке дитини, воно вже призводить до того, що дитину в батьків вилучають. І оточуючи звертають на це увагу. Завжди. Куди неповнолітні можуть звернутися, окрім поліції? Чи існують у нас в Україні якісь анонімні гарячі лінії, можливо? Я зазначу, що наразі в Україні, особливо в східній її частині, дуже-дуже велика кількість недержавних організацій, які надають такі гуманітарні послуги. Вони реагують і мають фінансування від інших урядів країн, від міжнародних організацій, від просто якихось благодійних спільнот за кордоном, які таким чином хочуть наразі допомагати Україні. Отже, гуманітарна допомога – це не тільки продукти харчування і гігієнічні товари, це і послуги. І таких гарячих ліній і психологів, і кейс-менеджерів, і соціальних працівників, і таких центрів – їх дуже багато. Тому я не можу навіть зараз сказати, що він є один, який-то там є, і, будь ласка, телефонуйте тільки туди. Я знаю, що в багатьох містах і навіть селищах, так, є такі активні такі точки, так, і туди можна звертатися за допомогою. Також у нас були такі дуже довгі дебати з приводу того, чи може дитина звернутися, наприклад, до психолога, отримати допомогу психолога без дозволу, а чи згоди батьків, так? Так, може. Юридично це не заборонено. І саме тому ми бачимо велику кількість звернень від дітей підліткового віку, які потребують допомоги. Вони, знаєте, такі діджиталізовані, вони знаходять інформацію про допомогу, як звернутися, звертаються, і це не заборонено. Але з іншого боку, психологи стверджують, що якщо мова йде про домашнє насильство, то дуже важливо працювати одразу і з дитиною, і з дорослими, які оточують цю дитину в сім'ї. Тому що змінивши позицію, поведінку, стан дитини, тільки дитини, та? І помістивши, знову повернувши її в теж ту саму оточення, так, ситуація не покращиться. Тому дуже часто, коли, знаєте, така розповсюджена історія, приходить там мама з дитиною за руку до дитячого психолога і каже: «Допоможіть нам. От в мене дитина, вона якось погано поводить». То психологи завжди кажуть: «Ми готові з вами попрацювати, але ви також приходьте. І навіть ви потім окремо приходьте». І звісно, що проблема може бути всередині родини, і треба розмовляти як з дітьми, так і з батьками. Війна в Україні триває вже майже 2 роки. Багато людей втратили роботу, багато переселенців не можуть її знайти. Через це тривалий час перебувають вдома. От як ця ситуація вплинула в цілому на домашнє насильство? Що можете сказати з власного досвіду? Угу. Ми бачимо таку ситуацію, що, по-перше, спостерігається, ну, так би мовити, загальне збіднення населення, так? Це обумовлено тим часом, в якому ми зараз живемо, особливо, якщо говорити про невеличкі міста, села і селища. Там, де певні підприємства припинили роботу, або ж їх продукцію неможливо тепер поставляти туди, куди раніше поставляли. І отже, звісно, цей прибуток, який раніше вони отримували, його зараз неможливо отримати. Це така озлобленість в сім'ї, звісно, це є. Але з іншого боку, ми бачимо, що неможливість надати послуги в дитячих садочках,
а також фізично ходити до школи, тому що ми знаємо, що на Дніпропетровщині з 1 вересня тільки частина шкіл відкрилась. Тільки частина. Багато дітей продовжує залишатися в родинах. І хтось має про них піклуватися безпосередньо вдома. А це означає, що в нас це поки що стереотипно найчастіше це жінка робить, так? Мама зазвичай. І через це жінка не має можливості працювати. Це також одна з серйозних причин, так? І саме тому дуже важливо попіклуватись про можливість працювати фізично, відвідувати роботу, офіси, а не бути залученою тільки для дохатньої праці, виховання дітей. І ми ще, знаєте, жартуємо, що з часів ковіду мами ще і педагогами стали. Ну так. Так. Взяли на себе відповідальність подвійно. Про те, що випадків домашнього насильства стало більше, свідчить статистика Національної поліції України. Так, з початку року до правоохоронних органів надійшло майже 244 тисячі заяв і повідомлень про вчинення домашнього насильства. Про це заявив очільник Нацполіції Іван Вигівський. До поліції надійшло понад 243 тисячі повідомлень про правопорушення, пов'язані з домашнім насильством. З них звернень від жінок 76,5%, ще понад 20% повідомлень від чоловіків. Понад 3% від загальної кількості звернення від дітей. Слідчі розпочали понад 2300 кримінальних проваджень за вчинення домашнього насильства. Вже майже 2000 громадян повідомлено про підозру за статтею 126.1 Кримінального кодексу України. Пані Ганно, ось така статистика. Це все ж більше наслідок війни, чи люди стали частіше звертатися до поліції, у тому числі через обговорення цієї теми у громадській площині? На щастя, більше друге, ніж перше. І так, мені би хотілося зазначити, що, звісно, війна, агресія навколо, вона завжди буде впливати на наше мислення, на це буде таким фактором, який буде підштовхувати до агресії вдома. І так, звісно, дуже важливо пам'ятати, що допомога поруч. І треба звертатися, якщо ти відчуваєш, що з тобою, ну, скажімо, щось не так, та? Там агресія, втома, погано. Всі заклади, які надають допомогу, працюють, на щастя, так, і медичні, і психосоціальної підтримки, тож це важливо. Але, з іншого боку, скільки би ми таких закладів не створили, а Фонд народонаселення ООН підтримав дуже велику кількість таких закладів, і навчанням фахівців, і ремонтними роботами, облаштуванням, і навіть в таких, знаєте, критичних територіях, там, де дуже громада страждає від наслідків війни, навіть заробітні платні в вигляді гонорарів надаються, да, за підтримкою Фонду народонаселення ООН. Але якщо громада про це не знає, що таке гендерно зумовлене насильство, що таке, зокрема, домашнє насильство, що робити, якщо ви стали постраждалими? То, відповідно, не знає, куди звертатися і як діяти. Абсолютно вірно. А з іншого боку, найважливіше – це такі норми, да, що так неправильно, що неправильно бити дитину, що це не працює, що це призводить до норм, які будуть тут і зараз, і потім ваші онуки так само будуть робити, як ви відносно ваших дітей. Да? Так само не є нормою в стосунках між молодою парою, хлопцем і дівчиною, та там психологічне насильство, образи, знущання, приниження. Це теж злочин. Це не ок. Абсолютно вірно. Це є також насильством, і за це передбачено навіть кримінальну відповідальність. Статистика Національної поліції, ми почули, говорить про те, що від домашнього насильства страждає понад 70% жінок і понад 20% чоловіків. А от як саме це насильство проявляється в одному і в іншому випадках? Ну, статистика нам говорить, знаєте, в один час одне, в інший інше. І дуже важливо, що ми нарешті почали фокусуватись і бачити чоловіків постраждалих. І Україна в цьому питанні є проривом для всього світу. Так, я можу зараз говорити, вже займаючи, да, цю посаду і спілкуючись з міжнародною спільнотою, тому що
Раніше ми говорили, що в нас не більше ніж 10% чоловіків страждає від гендерно зумовленого насильства. Наразі це виходить, соромилися звертатися і говорити про те, що в сім'ї над ними знущаються. Або ті, хто надають допомогу, захист і підтримку, не готові були слухати і чути таких постраждалих. Так? Отже, хочу таку нас навести ще статистику, також інформацію національного рівня, що від сексуального насильства, пов'язаного зі збройним конфліктом, офіційно, да, зараз розслідується 252 справи з потерпілими від такого тяжкого злочину, як СНПК, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. І з цих 252, 95 – це чоловіки. Ну, точніше, 94 – це дорослі чоловіки, і один – це хлопчик. Йдеться про насильство саме в родині? Ні-ні-ні, це насильство – це один з видів гендерно зумовленого насильства, яке є достатньо новою формою прояву в Україні. Воно пов'язане з війною, так? І це насильство, яке вчиняється військовими відносно цивільних, зазвичай, так? І це не домашнє насильство, але це один з проявів гендерно зумовленого насильства. Це те, що з'явилося вже ось зараз з війною? Це є інструмент війни, так, інструмент війни. І ми би хотіли тут, ну, як міжнародна спільнота, так, показати, наскільки в Україні і чоловіки страждають від гендерно зумовленого насильства. Звісно, вдома, в домашньому насильстві ми бачимо меншу статистику чоловіків, але бачите, це знову таке питання, чи ми бачимо, чи ми туди дивимося, чи ми готові надавати допомогу чоловікам. За даними Нацполіції, ми почули, понад 3% дітей жертви домашнього насильства, але я розумію, що ця статистика знову ж таки може бути неповною, і от коли діти страждають від фізичного і психологічного насильства, а батьки вважають це нормою. Угу. Тому що батьки самі його вчиняють дуже часто. Так, на жаль, поки що, знаєте, ми говоримо про те, що діти, фахівці не бачать дітей, не помічають. Діти залишаються непомітними в ситуаціях домашнього насильства, хоча Україна має прогресивне законодавство. І з грудня 2017 року, от вже майже 6 років повних, ми визнаємо, що дитина свідок домашнього насильства є дитиною постраждалою. Але по статистиці, ми ж точно з вами знаємо, що в нас не бездітні сім'ї в Україні, правда? Тому ми бачимо, що поки що діти, на жаль, залишаються непомітними, однак ця кількість помічених дітей, да, дітей, які звернулись, або дітей, яких помітили фахівці, поліцейські, психологи, соціальні працівники, так, їх стало більше. До речі, щодо реакції оточуючих, компанія «Градус Ресерч» у вересні 2023 року провела опитування, чи повинні оточуючі реагувати на випадки домашнього насильства з боку дітей по відношенню, з боку батьків по відношенню до дітей. Результати дослідження дивимося далі. Більшість українців вважають, що сторонні люди повинні реагувати на домашнє насильство батьків щодо дітей. Таку думку висловили 75,2% опитаних. Водночас 7,8% визнають, що насильство – це проблема, але відкидають потребу звертатися по допомогу. Ще 9,5% вважають, що такі звернення не на часі. Лише 18,4% опитаних знають, як діяти, якщо хтось з їхнього оточення або вони постраждали від насильства. Пані Ганно, ми почули, лише 18% опитаних знають, куди звертатися у випадку домашнього насильства. Роз'ясніть алгоритм дій, що за чим робити. Угу. Є декілька опцій. По-перше, це телефонні гарячі лінії, кол-центр. Вони є національного рівня і також є регіонального рівня. В залежності від міст, де ви знаходитесь, є ще і навіть на рівні міста або навіть територіальної громади. Також ми вас закликаємо звертатись до таких мобільних сервісів, які мають назву «Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, в тому числі домашнього насильства». Інформація є про ці мобільні бригади на
зазвичай, як на нашому сайті, «Розірви коло». Так? «Розірви коло» – це найактивніша кампанія інформаційна в Україні. Отже, ви можете знайти, в залежності від того, де ви знаходитесь, номери телефонів 101 мобільної бригади в Україні. Це по Україні. Скільки в Дніпрі таких бригад і в області? 2. В області Дніпропетровській загалом 8. Яку допомогу можна там отримати? Угу. Такі мобільні бригади надають психологічну допомогу і соціальну допомогу. Звісно, якщо вам загрожує небезпека, якщо ви зараз і тут розумієте, що вашому життю чи здоров'ю щось загрожує, треба телефонувати в поліцію. Тому що тільки поліція наділена таким примусом, та, від держави припинити правопорушення, навіть застосувати фізичну силу і навіть зброю для того, щоб зберегти життя людей і захистити від правопорушників, від кривдників в даному випадку. Тому, так, я буду закликати також звертатись до поліції, щоб припинити правопорушення, зафіксувати це. Але якщо ви страждаєте від домашнього насильства і не бажаєте звертатись до поліції або до суду, і ви є дорослою, дієздатною особою, то це ваше право, а не обов'язок. Ви можете звернутися тільки до психолога або тільки до адвоката, або тільки до звернутися до всіх інстанцій, про звісно, які ви сьогодні розповідаєте. Яку допомогу можна отримати у громадській організації «Пані Патронеса», яку ви очолюєте? Наразі я не очолюю вже «Пані Патронесу», але, на щастя, вона продовжує функціонувати разом з цілою мережою громадських організацій, які функціонують на Дніпропетровщині. І так, допомога доступна за номером телефону гарячої лінії, а також мобільних бригад соціально-психологічної допомоги і навіть функціонування двох таких громадських кризових кімнат у місті Павлоград і у місті Кам'янське. До речі, щодо кризових кімнат і шелтерів для постраждалих від домашнього насильства, скільки їх всього є у нашій області і чи вистачає місця всім, враховуючи, що випадків домашнього насильства стає більше? На щастя, таких місць безпеки стає більше. В нас функціонує в області 3 притулки для постраждалих. 2 з них в місті Дніпро, 1 в місті Кривий Ріг. Вони є муніципальні, вони утримуються за кошти державного бюджету і дуже гарно функціонують. Міжнародна спільнота підтримала їх зараз під час війни всім необхідним, щоб це було і тепло, і світло, тобто і генератори, і... Щоб жінка з дитиною почувала себе як вдома. Так, і безпечно. А разом з тим збільшилась кількість кризових кімнат. Так? Наприклад, в місті Павлоград в жовтні відкрився денний центр з кризовою кімнатою, де може бути розміщено навіть до 10 постраждалих. І це є муніципальний міський сервіс. Як туди потрапити? Угу. Чи може жінка звернутися до шелтеру, не звертаючись до поліції? Може, звісно. Ну, дивіться, знову таки, мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, вони мобільні, і вони вас можуть туди привезти безпечно і швидко, тому я закликаю звертатись до них. Вони працюють щодня, без вихідних, з 9 ранку до 9 вечора, а також, звісно, телефонні гарячі лінії. Ну, наприклад, та сама гаряча лінія пані Патронеси, вона також працює, і туди також можна звертатись. Ну, і, звісно, знову ж таки, якщо загрожена безпека, телефонуйте на 102 або біжіть до найближчого відділку відділення поліції, так як поліцейські, в тому числі в Павлограді, в Кам'янському, в Кривому Розі, в Дніпрі, зараз мають в своєму складі спеціалізовану поліцію. Да? Ми колись називали це проект «Поліна», «Поліція проти насильства». Так. Зараз це окремі сектори протидії домашньому насильству. Тобто поліція... Звертаючись до поліції, необхідно говорити про те, що вчиняється саме... Я страждаю від домашнього насильства. Мені потрібна допомога. Мене там побив там чоловік або син, або... І тоді приїжджає не тільки поліцейський, а й психолог, я правильно розумію? Ні. Якщо ви викликаєте поліцію, до вас приїдуть поліцейські. Якщо ви телефонуєте до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, звісно, до вас приїде психолог. Але так, дуже часто так стається, що достатньо травматичні, тяжкі випадки домашнього насильства, коли, наприклад, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги викликає поліцію, і вони дві бригади на місці працюють, або навпаки.
На жаль, ефірний час сплинув швидко. Дякую вам, пані Ганно, що сьогодні завітали до нашої студії і надали такі важливі суспільні роз'яснення. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була Ганна Карпиченкова, польова координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству Фонду ООН в галузі народонаселення в Україні. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.